Зведення цього будинку у Гливасі на Київщині розпочало ще до пандемії коронавірусу. За задумом, на цій ділянці мало б стояти кілька багатоквартирних житлових будинків. Проте замовник будівництва КІБК «Інвест» не завершив навіть перший. Тепер за парканом немає ні будівельників, ні техніки. Лише висока трава. Один з інвесторів, Олег Коротков, каже, що власник компанії взяв у нього гроші в обмін на квадратні метри. Але обіцянки не виконав. Мною, Нікітіним і ВЕ отримано від Короткова ОВ сума в розмірі 15 800 доларів в рахунок продажу однокімнатної квартири 27 березня 2019 року. Мною передається з мого комерційного фонду в ЖК «Грінландія» 150 квадратних метрів. Отримано 35 555 доларів 8 квітня 2019 року. Отримав 47 720 доларів. Розрахунок проведено в повній мірі 26 квітня 2019 року. Він обманним шляхом заволодів моїми коштами. Він казав, що я отримую за ці кошти квартири в цьому недобудові, в цій в комерції. Ці кошти він собі поклав в кишеню. А от в результаті ця недобудова в такому вигляді, як вона зараз є. Олег Коротков не єдиний, хто вклав кошти у будівництво. Ще 8 людей втомились чекати на житло. Проте їхні договори заключені з кооперативом «Ольвія Буд», що й зводив цей будинок. Вони конкретно вкладали в кооператив. Є в них це підтвердження, є договори, які заключені з кооперативом «Ольвія Буд», не з КІБК «Інвест». І виходить, що це юридично все таким чином вони прив'язані до цієї будівлі. Тепер інвестори хочуть завершити будівництво самостійно. Для цього їм потрібно отримати земельну ділянку в оренду від Гливахівської сільської ради. А от КІБК «Інвест», щоб зберегти за собою право оренди, зареєстрували незавершене будівництво на сусідній порожній ділянці, де закінчується термін оренди. Попри це, в Гливахівській сільраді кажуть, що замінити орендаря не можуть, оскільки для цього потрібно три сторони, у тому числі Ігор Нікітін. Знову ж таки, КІБК «Інвест» не планує відмовлятись від права оренди. Навіть написали звернення, в якому просять укласти договір оренди на новий термін. Це все важко рухається, тому що Нікітін взяв собі другого компаньйона, в якого є дуже багато різних зв'язків, в якого є минуле, це екс-прокурор Маразюк Сергій. Які допомагає йому вирішувати ці справи. І тут більш того, що він передав 20% цих акцій цієї фірми КІБК «Інвест» на людину, яка пов'язана з цим Маразюком. Голова земельної комісії Інна Сірик коментувати дану ситуацію не захотіла. Адвокат, що захищає інвесторів, Єгор Мойцак, каже, що закон дозволяє змінювати сторону договору оренди. Є сталева практика судова про те, що все-таки зміна сторони має бути проведена. Є механізм, який використовується у міських, селищних і сільських радах на всій території України без виключень. Але ж Кливаха чомусь, які інші, мабуть, закони діють на цій території. Єгор Мойця переконаний, добитися свого можна у судовому порядку. Ми будемо звертатися щодо незаконних дій органу місцевого самоврядування, тобто ради, і стягувати збитки за весь цей час, тому що вони за 8 місяців не відповіли на жодну мою заяву. Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».